Близько 200 будинків у Львові залишились без гарячої води, а все через аварію на тепловій мережі, яка веде до ТЕЦ-2. Відтак без кип'ятка в кранах залишилися мешканці Шевченківського району. Йдеться про будинки на вулицях Варшавській, Панча, Підголоском, Хвильового, Інструментальні, Мазепи, Тичини, Лінкольна, Миколайчука, Щурата, Грінченка, Чигиринський, Творчий, Назарука та прилеглих. Аварія сталася на тепломережі в районі вулиці Ковельської. Там мінятимуть компенсатор. Це будуть дуже складні демонтажні та монтажні роботи, розповіли Львіводоканалі. Відновити гаряче водопостачання планують в п'ятницю, 10 вересня.